вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день в день від присяги в запас. Узявши собі в настанов батьківські слова, це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дав, надію, а також любов, щоб мир берегли, щоб не проливалася кров. А треба на захист, пліч-опліч стаєм, як один. Не бути неправді, і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.